Щороку напередодні Різдва скаути з різних країн світу розповсюджують Вифлеємський вогонь миру. Національна скаутська організація «Пласт» вже 15 років поспіль бере участь у цій міжнародній естафеті. Акцію передачі Вифлеємського вогню миру започаткувала 26 років тому австрійська телерадіокомпанія. Цього часу австрійці щороку їдуть у Вифлеєм, в місце народження Христа, щоб запалити там вогонь, який звідти у спеціальній лампадці транспортують до Австрії. Нам його передали зі Львова, Львову його передали інші країни Європи. Це стало доброю традицією, що пластуни передають цей вифлеємський вогонь у Україну. Це вже на протязі 15 років. Ми його розносимо по людях, в адміністрації різні та в храми, доносимо, так сказати, цю іскру. Передаємо любов і злагоду в кожну домівку. Україну Вифлеємський вогонь миру вперше потрапив у 1992 році. З 1998 його розповсюджують пластуни. Вифлеємський вогонь миру сьогодні запалили у Тернопільській облдержадміністрації і передали в усі райони області, аби якомога більше людей могли запалити його у своїх домівках. До Нового року Вифлеємський вогонь миру запалає у всіх церквах Тернополя. Через посередництво пластунів його тепло відчують діти у сиротинцях, хворі у лікарнях та самотні люди.